25 медалей і перше командне місце за кількістю нагород. Юні боксери підтвердили високі стандарти української школи боксу на юнацькому чемпіонаті Європи, що завершився у Тбілісі. Цим хлопцям по 13-14 років. У такому віці саме час мріяти про олімпійський п'єдестал. А перемоги у рингу цю мрію наближують. Усі вони витратили літо на підготовку, канікул майже не відчули. Втім, компенсація більш ніж гідна. Медаль на грудях, місце на п'єдесталі і кубок у руках. Майбутнє в українського боксу є, бо зупинятися чемпіони і призери не планують. Попри те, що 1 вересня усім за парти. А той, хто не дотягнув до медалі, старатиметься ще більше. Мотивують і тренери, і приклади, а їх серед дорослих чемпіонів українців більш ніж достатньо. Открою вам небольшой секрет. Перед отлетом на чемпионат Европы у нас проходил заключительный сбор в Конча-Заспе на Олимпийской базе. И там наши ребята получили бесценный опыт общения с нашими великими чемпионами. То есть это и Владимир Кличко, и Александр Усик, и Василий Ломаченко. Поэтому каждый из них дал наставление, и у наших ребят просто по-другому не было выбора. Учителя довольны. Перший в своєму місті, який поїхав на Європу і став чемпіоном. Мер такий доволений, пости вилажує, такий говорить, супер, молодець. Вже хороша премія. Ну а любимий предмет школьної фізкультури? Или... Мама – учитель математики. Так що да. Ще погуляв 3 місяці, я ще не соскучився. Тому що канікул не було, да, готувався? Да. Все літо пахало, і от результат.